1 серпня своїм указом президент України Володимир Зеленський нагородив ряд військовослужбовців ЗСУ за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зразкове виконання службового обов'язку. Серед числа удостоєних державних нагород – смілянин Петро Жарков. Він отримав орден за мужність 3-го ступеня. Петро Олексійович брав участь в АТО і зараз, з перших днів повномасштабного вторгнення ворога, пішов захищати Україну. Він молодший сержант і служить у лавах Державної прикордонної служби України. Навіть після поранення і лікування у госпіталі одразу повернувся до виконання бойових завдань. Ми пишаємось таким героїчним і мужнім земляком. Вітання йому та його дружній і великій родині Жаркових.